24 січня розпочалися військові навчання під назвою «Steadfast Defender 24, які обіцяють стати найбільшими для Північноатлантичного альянсу з 1988 року. Початковий етап цих навчань визначив відправлення десантного корабля «Ганстон Холл» військово-морських США з порту Норфолк, штат Вірджинія. Це відзначається як перший тактичний маневр у рамках цих навчань. Корабель Шарлеттоун Канадського флоту також приєднається до навчань до кінця січня, вирушивши з порту Галіфакс до Європи. steadfast Дефендер 24 буде важливим свідченням нашої єдності, сили та рішучості захищати один одного наші цінності та міжнародний порядок на основі правил, прокоментував генерал Крістофер Каволі, Верховний головнокомандувач ОЗС НАТО в Європі. Навчання Стетфест Дефендер 24, заплановані на кілька років. Висвітлять здатність НАТО швидко мобілізувати сили з Північної Америки та інших частин Альянсу для посилення оборони Європи. Ці навчання спрямовані на імітацію реакції альянсу на можливий напад, наприклад, з боку РФ, і включатимуть серію невеликих окремих тренувань, які пройдуть в різних місцях від Північної Америки до східного флангу НАТО неподалік від російського кордону.